Пані Ганно, то скільки територій ще не звільнені і скільки роботи попереду? Ця операція по звільненню Харківської області тривала декілька днів, вона планувалась на декілька днів, і починаючи з 6 вересня по сьогодні звільнено 3800 квадратних кілометрів, більше 300 населених пунктів, і близько 150 тисяч наших людей стали вільними від окупації, де вони фактично були заручниками, і всі ті жахіття, про які ви говорите, так і є, і ми сьогодні з вами спілкувалися з місцевими жителями, вражає стійкість і дух українців, тому що росіяни їх тут позбавили будь-якого зв'язку, і ні в кого з цих людей фактично не було можливості дізнатися, що там на підконтрольній частині. І їм говорили, що України нема, що в Україні вже інший президент, що Україна за ними не прийде. Але всі наші люди, всі, з ким ми сьогодні говорили, вони всі стійко чекали, вірили, що Збройні сили прийдуть і звільнять їх. То скільки ще населених пунктів нам треба звільнити на Харківщині? Операція триває. Вона розпланована до повного звільнення Харківської області. Всі деталі ми не будемо говорити, ми будемо вірити у те, що найшвидше це станеться.